Таня. Привет. Ты ходишь на работу? Нет. А ты знаешь, что такое работа? Да. Что это такое? Это там компьютеры. Привет, Андрей. Привет, Андрик. А ты знаешь, что это такая работа? Да. Это что такое? Зарабатывать. Зарабатывать гроши? Да. А кто в такой семье зарабатывает гроши? Тату. А что ты любишь робити в садочку? Я люблю играться, заниматься. А які заняття ти любиш найбільше? Ігратися. Математика, можливо, там читання, логіка, які тобі подобаються, чи музична, чи фізкультура, чи хореографія. Які тобі заняття найбільше подобаються? Спортом займатися. Скажи, ти ходиш на роботу? Ні. Ні? А хто ходить на роботу? Папа і мама. А ти куди ходиш? В садочок. Аня, ти ходиш на роботу? Угу. А де ти працюєш? В садочку. А ким ти працюєш в садочку? З Маріною. З Маріною працюєш? А Маріна – це хто? Твоя подружка? Угу. А що ти робиш у садочку? Займаюся. І що ти робиш? Як ти займаєшся? Я математикою. Я розтяжку роблю. Без розтяжки? Ти вмієш розтягати на шпагат? Ні, почти. А які заняття тобі подобаються? Там динозаврика там є. Ти вивчення динозавриків? Це якась у вас така лабораторія? Да. Ти ходиш на роботу? Да. І ти заробляєш вже гроші? Да. Ви рахуєте? Да. А геометричні фігурки вчите? Да. Яка фігурка твоя улюблена? Я не знаю. Не знаєш геометричні фігурки? А ви яку вивчили? Круга. Є така фігура? Так. Круг. Трикутник. Шестикутник. Трапеція. А ви вчите літери, цифри? Чите букви? Угу. А з ким ви чите букви? З дітками. З дітками? Ти допомагаєш, так? Угу. Ну, папа може ходити на роботу, тільки ні, я не можу ходити. А ти куди ходиш? Тільки садочок можу ходити. А що ти робиш у садочку? Граюся. На яку роботу ти ходиш? В садик. Ти заробляєш гроші в садочку? Ні. Ні? А ця робота просто, яка приносить тобі задоволення? Так. Да. Що у вас такого цікавого є на твоїй роботі? Там є шипучка така класна. Шипучка? А що з нею потрібно робити? Я витираю стоку з неї, і мені треба її. Тобі її просто треба? Так. Ясно. А твоя робота приносить тобі гроші? Ти заробляєш гроші? Так. Да. Я потім купляю мої зелені овочі. Якщо шукавку я хочу купити, я куплю. Якщо собі захочу. А багато грошей тобі платять на твоїй роботі? Так. А ще якісь є заняття, які тобі подобаються? Є. Такі. Мені подобається. Подобається мені заняття сочити. Мені подобається заняття. Поводити таку лінію. Лінію? Це, мабуть, заняття з письма, так? Ти да. Малюєте лінії, різні фігурки, так? Так. А хто в тебе в сім'ї ходить на роботу? Папа і мама. А чому вони туди ходять? Щоб заробляти гроші на дом. Що ви робите в садочку? Динозаврики. Динозаврики да. Робите в садочку? Круто! Можна купити багато цукерок? Так. Да. Дуже багато? Так. Да. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мені подобається. А чим ще тобі садочок подобається? Гратися. А в тебе хороші вихователі? Так. Да. Ти ходиш на роботу? Так. Да. Так? Ти заробляєш гроші?
А де ти працюєш? В садочку. В садочку працюєш? А яка в тебе професія? Що ти робиш в садочку? Слухати вихователів, добре їсти, читати, рахувати. І за це все ще гроші дають, так? Да? Ні, наклейки. Наклейки? А за наклейки, може, батьки можуть дати гроші. А за наклейки батьки гроші дають? Може бути. А ви в садочку вчите букви, вчите цифри, правда? Так. Да! Ходите на фізкультуру, співаєте, танцюєте. То які з цих занять тобі подобаються найбільше? Найбільше. Чоловіка-паука. Чоловіка-паука. Найбільше тобі подобається заняття? Да. Бо тут можна і гратися, і читати, і приносити свої іграшки. І лежати, і пазл складати. А що ти робиш у садочку? Граюся з дітками. І все? А які заняття тобі в садочку подобаються дуже? І працюю. І працюєш? А які заняття тобі подобаються найбільше? Малювати. А скажи, що тобі подобається в твоїй роботі найбільше? Їсти. Їсти? Да. Ти часто їстиш на роботі? Ну ні, в обід. А ви в ігри граєте на вулиці? Так. В які ігри ви граєте? Ну, там якісь ігри. Якісь ігри? А з м'ячиком граєте? Так. А з обручем? А тато вміє грати. Ясно. А скажи, будь ласка, тобі подобається твій садочок? Так. Ви тут вчитеся? Так. А що ви тут вчитеся робити? Завдання. Завдання виконуєте? Так. Да. А які завдання тобі сподобались, які ти вже виконав, і вони були дуже легкі і цікаві? Одинички. Одинички? Так. Да. Що ви з ними робили? Ну, считали цифри. А чому тобі подобається твоя робота? Я не знаю. Ну, чому тобі подобається твій садочок? Бо там працювати можна. Можна працювати? Безкоштовно? Так. Класно. Я тобі дякую. Давай 5.